Думаєш, там черга під вікном вистроїлась? Тебе чекаю. Ти подивись тільки на себе, подивись! Драматичну сповідь «Не мовчи» поставили актори Славутської аматорської театральної студії «Терен». Її написали славучанки Уляна Нікітчук та Ольга Павліковська. Це були реальні історії з життя людей. Одна з історій, яку ми показали в своїй п'єсі, це реальна історія родички однієї з актрис, яка ж цю історію і зіграла, і передала дуже емоційно. П'єсу зафільмували для творчого фестивалю «Вішак онлайн» і перемогли. І нас запросили до Луцька, щоб ми ставили свою виставу. Дуже актуальна тематика – насильство в сім'ї і така, яка торкається дуже багатьох сімей. П'єса отримала ще дві нагороди творчих театральних змагань онлайн. Та Ольга Павліковська каже, актори сумують за виставами наживо і своїми глядачами. Ми не можемо зібрати людей в залі, і ми дуже сумуємо за цими оплесками, за людьми. Театральна студія «Терен» діє менше року. За цей час до карантину актори встигли поставити на сценах Славути одну п'єсу «Станція» або «Розклад бажань на завтра» сучасного драматурга Олександра Вітра. Прийшло 300 глядачів. Ми навіть не очікували, що буде такий повний зал. Дуже всім сподобалось, багато хто хотів потрапити і не потрапив в той день, і ми змушені були ще зробити один показ. Відтоді містяни чекають театральних постановок студії, розказує акторка, яка називає себе Любаня. Завжди запитують, коли вистави, завжди цікавляться. Люди хочуть, тому що в нас в місті такого немає і не було. «Терен» – це новина номер один на все місто. Зараз акторки репетирують п'єсу сучасної української письменниці Наталки Блок «Прибулець» про любовний трикутник, де чоловік зустрічається з двома дівчатами одночасно. Не знаю навіть, чи він їх дійсно любить, чи грається з ними. За словами Любави, сучасні твори їй ближчі і зрозуміліші глядачам. Сучасна вона більш ясніша глядачу в тому плані, що через сучасну п'єсу можна передати якісь проблеми суспільства. Ти просто поринаєш зовсім інший світ, ти відволікаєшся, тут все завмирає, і ти просто можеш спробувати тут все, що завгодно, і бути вільною. Любава Сокольникова – менеджер за професією, Наталка Снігур – майстер спорту з легкої атлетики, нині тренер фітнес-клубу. У студії немає професійних акторів, каже Любаня. І це нам допомагає разом створювати щось нереально круте. Актори грають на сценах Славути на громадських засадах та отримують від цього задоволення, каже Оксана Гребень. Люди побачили щось в місті нове. Клас. Коли вже перед тобою зал глядачів, і ти розумієш це на підсвідомому рівні, що, о Боже, не дай Бог, ти зараз облажаєшся, це буде просто катастрофа. За вхід на виставу актори грошей не беруть, каже засновниця студії, журналістка місцевої газети Ольга Павліковська. З її слів, ставили скриньки для благодійних пожертв і назбирали 8 тисяч гривень за три вистави і купили театральне устаткування. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.